Тим часом на Херсонщині медики за 2 дні обстежили понад 700 людей. У найбільшій небезпеці через викиди кримського заводу «Титан» опинилося 6 селищ. Медики і екологи по кілька разів на день беруть проби повітря, води та ґрунту. Докладніше з Херсонщини. Дивіться далі. Село Преображенка або Червоний Чабан у Каланчацькому районі найбільше страждає від викидів на кримському заводі «Титан». Результати негараздів на підприємстві тут видно неозброєним оком. Про них знають і старі, і малі. Витяжні труби, де газ і там цей, так вони оцинковані, так вони коричневі поставали з восточної сторони. І липучі. І в мене юбка за день вже стала як кожух. І ось потрий, і вона воняє. І дере в горлі, кашляю. Нельзя нічого їсти практично, навіть той виноград, і то треба мити, як не знаю, що. У небезпечні райони виїхали медики, педіатри, терапевти, лори, кардіологи. Насамперед вони оглядали дітей. Скарги у більшості схожі. Голова ще була болить сильно. Сьогодні, наприклад, голова болить. А коли почалося? Дня 3 назад. Це після того, як на «Титані» викид був, виходить? Так. І все різко тобі погано стало, так? Так, горло особливо, кашлять хочеться сильно. Скарги у дітей переважно на на біль в очах і також на біль в горлі. Це 1/3. 1/3, більше ні. Є хронічні захворювання, є діти, які потребують лікування полості рота і планового лікування з гострими патологіями, які є різниця температурного режиму вночі і вдень, за рахунок цього у дітей є гострі респіраторні захворювання. Напередодні лікарі обстежили понад 700 людей. У 15 дітей почервоніння носоглотки та очей. Всі школярі від 5 до 7 класу. Показань до госпіталізації зараз немає, проте ми їх забираємо в обласну дитячу клінічну лікарню, діагностичне відділення, для того, щоб провести лабораторні дослідження, взяти мазки, змиви відповідні і подивитися. Сьогодні бригади лікарів знову виїхали до Преображенки. Половина дітей не прийшли в школи та садочки. Медики перевірятимуть усіх, хто залишився вдома. Близько 20 підтверджених лікарями катаральних явищ, які являються сезонними. Одного хлопчика ми знайшли аденоїди, гланди. Він буде госпіталізований на планове оперативне втручання. А чи це сезонне, чи це покраснення, кон'юнктивіти, ларингіти, викликані якимось іншим подразником, в тому числі, можливо, викидами, це ми будемо вже знати, коли ми перевеземо дітей в обласну дитячу лікарню і проведемо відповідні дослідження. Результати додаткових досліджень у Департаменті охорони здоров'я очікують в понеділок. Анна Ісайкіна, Заман, АТР.